Різні бувають естафети. Міщани міщанам передають буфети. Заяложені ложки, тупі ножі, глупоту свою і думки чужі. Різні бувають естафети. Воїни воїнам передають багнети, майстри майстрам свої таємниці, царі царям укази в темниці. Різні бувають естафети. Передають поети поетам, із душі у душу, із мови в мову, свободу духу і правду слова. Не промінявши на речі тлінні, на словолюбство і на вигоду, і не зронивши у зруб падіння, озветься болем душі народу.